Ну, а Вінницька теплостанція, яку люди назвали «Авророю», обрана – одна із 6 ТЕЦ України, в яку Світовий банк реконструкції та розвитку готовий вкладати гроші. Це буде позика під мізерні відсотки, нові котли, заміна труб у центрі міста, встановлення індивідуальних теплопунктів і лічильників – все це може стати реальністю вже у 2015-му. Фахівці ТЕЦ нині вивчають умови такої співпраці, подробиці – далі у сюжеті. Вінницька «Аврора» більше не розкидатиметься теплом. Ім'ям революційного крейсера городяни здавна називають теплостанцію на березі Бугу. Її збудували наприкінці 30-х років минулого століття, а обладнання, що працює донині, змонтували на початку 80-х. Це справжні чавунні монстри з десятками кілометрів труб всередині. Котли по кілька разів на рік латають, як і всю 50-кілометрову мережу, що проходить під центральною частиною міста. Щодня ремонтники роблять по 5 розкопок і підраховують збитки. Трубопроводів багато, износ високий, то є. Сьогодні вони неефективні лише по затратам, по ремонту, скажімо так. Ефективність втрачається лише по затратам, тому що кожен рік працює постійна бригада, працює по їхньому ремонту для підтримки. Через діряві труби ТЕЦ наразі несе до 35% втрат, адже в мережу щогодини доводиться закачувати додатково по 60 тонн води. Якби її замінити разом з котлами-пенсіонерами, то рахували б економію, кажуть тепловики. По електроенергії ми виграємо в 3 рази, ми зменшуємо споживання. По втратам теплових мережах ми уходимо із 30% уходимо на 7-8%, уходимо на 4 є де за котельні, які ми ввійшли, то по теплових мережам замінуємо із сучасних теплових мереж. Цифри не зі стелі, запевняють комунальники. Ефективність нового обладнання вже перевірили на 18 модернізованих котельнях міста. Для ТЕЦ агрегати потрібні особливі і дороговартісні для виробництва електрики, видалення кисню з води, що пускають у мережу. По комплексному рішенню, то, що ми пропонуємо, замінити 37 кілометрів теплових сітей, поставити 220 індивідуальних теплових пунктів, зробити повну реконструкцію ТЕЦ-4, значить, у нас буде розрахунок на 10 тонн в час. І производитель з нової хімічної установки буде 10 тонн в час, нам більше просто буде не треба. Мрії вінницьких тепловиків мають шанси здійснитись. Світовий банк реконструкції та розвитку розробив техніко-економічні обґрунтування модернізації господарства ТЕЦ. В проєкті нові котли, заміна майже 40 кілометрів труб в центральній частині міста, встановлення індивідуальних теплопунктів і лічильників у 220 висотках. Пропонують банкіри і позику трохи більше 43 мільйонів американських доларів на 2 десятиліття під мізерний процент. Ми розуміємо, які сьогодні кредитні ставки є на ринку України. Ми розуміємо, що вони там від 20 до 25% в гривні. В принципі, розвивати бізнес і робити якісь капітальні інвестиції при таких відсотках неможливо. Тепер уявіть, відсоткова ставка 1% річних. Термін кредиту 20 років. Це дає можливість істотно озброїти підприємство новими сучасними технологіями. Для співпраці Світовий банк обрав лише 6 підприємств в різних містах України, в тому числі і Вінницьку ТЕЦ. Її спеціалісти кажуть, добре вивчать пропозиції іноземних фінансистів, внесуть в них свої корективи і тільки потім сядуть за стіл переговорів. Як все складеться, модернізувати тепломережу почнуть з наступного року.